Вітаю. В ефірі програма «Тема», і сьогодні гість нашої програми – людина, яку ви безперечно добре знаєте, бо це людина з великої політики, громадський діяч, який 5 скликань був депутатом Верховної Ради і 2 був заступником голови Верховної Ради, якщо я не помиляюсь. Сьогодні в нашій студії Микола Томенко. Я вас вітаю, пане Миколо. Вітаю. Роки так швидко плинуть, летять. Здається, ми з вами нещодавно зустрічались в ефірі. Ви презентували у нашому місті свою книгу. А вже кілька років пройшло. Сьогодні ви у Дніпропетровську. Яка мета насамперед? Мета і наукова, просвітницька, і політична. Я після того, як я так, ну, якби делікатно і жартома кажу, як мене вкрали мандат депутата, бо виникла парадоксальна ситуація, що якщо ви захищаєте те, що обіцяли під час виборів, то ви неправильний депутат. Правильний депутат – це який, значить, обманув, обдурив виборців, потім кон'юнктурно почав голосувати, особливо, коли бюджет ухвалюється, голосувати, не читаючи бюджет, бо правильний депутат – це який не читає бюджет, який собі попросив пару мільйонів в округ, значить, і це правильний депутат. Я неправильний депутат, тому я, умовно кажучи, готуюся і чекаю, коли правильний парламент появиться, коли попит на інших депутатів буде. Тому я тут і останні 2 роки я практично нічого не змінив в своєму житті, тільки якби статусно змінився, в тому плані, що я не маю ніяких посад статусу. Я веду просвітницькі і громадські проекти в рамках нашого фонду «Рідна країна» і громадського руху «Рідна країна». І, відповідно, працюю в рамках нашого політичного проєкту, це з такою ж самою назвою «Громадський рух. Рідна країна». Ми вже пройшли вишкіл на багатьох довиборах об'єднаних громадах, вже є наші депутати, яких ми готуємо. І так само тут, в Дніпрі і в регіоні, ми формуємо команди, готуємося до того, як формувати об'єднані громади, і числа професійних людей, успішних людей. Я кажу, не лівих людей, які тільки приходять на посади. Та що там говорити? Як я, коли був головою комітету з питань екології, ми затверджували міністрів, які казали, що ми жодного закону не знаємо в сферах екології, але ми обучаємо. Тобто спочатку нас стають міністрами, а потім ми за наші гроші вчаться, вчитися. Тому я вважаю, що і депутат місцевої ради чи об'єднаної громади – це людина, яка, ну, базові знання, бодай, має. До речі, висить до сих пір мій закон, точніше проєкт. Закону про зміни до закону про вибори народних депутатів, який передбачає обов'язковість вищої освіти. У нас єдина країна в світі, очевидно, де депутат, представник вищого законодавчого органу, може мати 3 класи навчання, умовно кажучи. Тобто вважається, що, ну, от люди його підтримали і вони стали. Тому от професіоналізація політики, державної служби. Бо я починав, до речі, свою таку серйозну кар'єру не з політики. Я був завідувачем кафедри політичних наук Інституту державного управління самоврядування. Ми перші були сертифіковані в Північно-Лондонському університеті. Це за часів Леоніда Кравчука. І перші готували магістрів державного управління. Власне, я відкривав у вас філіал у Дніпропетровську. Тут ми перші тестування проводили. І я сумую з того, що статус цього закладу зменшився, він ніби не дуже всім потрібний, бо це вже так, ну, при всій повазі, гірші традиції вищої партійної школи, бо там теж були нормальні речі, але вже в гірших традиціях, коли просто диплом, щоб отримати. Ви слідкуєте за його роботою? Ну, я менше знаю в Дніпрі ситуацію, я бачу київську історію. Да. Ну, в Києві зараз штампують кандидатські, докторські дисертації в лазі державного управління, але серйозного навчання там немає. Бо особливо, коли я чую, що щоб стати магістром державного управління, треба заочно навчатися, це трошки навіть не смішно, а сумно. Отож, оця підготовка людей, політику, для мене надзвичайно важлива штука, і я паралельно рухаюся, і професор Київського університету Тараса Шевченка, де читаю і для юристів, і для політологів, яких теж, очевидно, велика кількість буде в системі державної служби. І, звичайно, роблю так, ну, як сказати, може, і задоволення, бо мій підхід полягає в тому, що якщо ви йдете в політику або намагаєтесь змінити країну, то повинні показати власним прикладом, що ви міняєте вже. Бо якщо, значить, ви тільки вчите всіх,
то зазвичай ті, хто в чаті нічого не зробили, коли приходять, теж нічого не роблять. Що ви можете? Да. І тому сьогодні, наприклад, хочу подякувати обласній дитячій бібліотеці, і всій мережі дитячих бібліотек, ми завершили такий фантастичний конкурс, який так додав мені емоцій, духу. Значить, наша команда, громадський рух «Рідна країна», запропонувала дитячим бібліотекам провести для серед дітей 5-50 років навчання про знання правил дорожнього руху, потім провести конкурс малюнків на знання правил дорожнього руху. І всі вони, а це більше 4 тисяч по Україні, намалювали і надіслали нам малюнки, як вони знають правила дорожнього руху. І всі вони від нас отримали такі світловідбиваючі брилки, значить, які ми їм подарували, і, зокрема, зараз з усієї області були діти. Значить, на цьому брилочку символіка українська, як ішов день, діти на рюкзачках носять, вони українці і українки. А вечором, як темніє, вони світлячки, тобто там американська така світловідбиваюча розробка, плівочка, значить, і за 400 метрів їх видно від дальнього світла, 150 від ближнього. Таким чином, досвід Норвегії, Фінляндії, Швеції показує, що 65-75% зменшується травматизм дітей на дорогах. От такі проекти я тут презентував, паралельно, звичайно, для шкіл, навчальних закладів бібліотек свої проекти. Це у нас і український щорічник, 18-й рік. Значить, і мій проект «Сім чудес України». Я зараз завершую новий цикл фільмів, 10 фільмів. Короткі версії на ICTV я вже показав. Зараз ще на ZIK, Espresso і інші канали будуть показувати мій новий цикл. Буде називатися «Сім чудес України. Історичні міста і містечка», де ми відкриваємо вже менш так знання міста. Це не Львів, не Запоріжжя, там не Київ і так далі. Тобто цю частину я теж не кидаю, бо вона надзвичайно важлива, і якби сумом констатую, що біда, яка трапилась на Криму, в Донецьку, Луганську область, на жаль, владу не вчила, тому що насправді не автомат, а ідеї, цінності, духовність об'єднує Україну, і те, що я намагаюся пропагувати і переконувати, що діти з Дніпра мусять їздити у Львів, а там Старобільська, умовно кажучи, в Києві і так далі. Тобто у всьому світі, напевне, раз в тиждень, п'ятниця, це так звані уроки мандрівок. Тобто дітей зорганізовують, не батьки гроші збирають і директори школи, а це Міністерство освіти організує, вони мандрують по всій країні, об'єднуються, знайомляться і так далі. І те, що не робилося в Україні, що я один мотався більше 10 років своїм проєктом «Сім чудес України», значить, а влада не дуже мене підтримувала, показало, що дуже легко зманіпулювати настроями тому ж Криму чи Донецькій Луганській області, сказавши, що якщо ви не говорите українською, значить, і не любите Бандеру чи ще щось, то там вас побивають, там у Львові чи в Києві. Тобто і така маніпуляція, ну, призвела фактично до військової ситуації. Тому це треба робити, і ми це робимо, і я мрію, щоб і держава почала допомагати, бо ми ж самі своєю командою не зробимо. Але сьогодні оця сфера школа, вищий навчальний заклад, бібліотека, музей – це тим, чим я опікуюся, бо це надзвичайно важливо. Я сьогодні захищаю кожну бібліотеку, бо зараз створення цих об'єднаних громад може призвести до того, що вже почали закриватися бібліотеки, бо приходить новий начальник, каже, що а навіщо нам об'єднані громаді 20 сіл, навіщо нам 10 бібліотек. Так, да. Оптимізація. Тому і політичні речі професійні і конкретні справи, тому що я ідеолог так званого щоденного патріотизму, якого, що кожен день щось треба зробити для України, а не казати, що я можу працювати для України, якщо будуть бюджетні гроші чи бюджетні проекти. Так. Пане Миколе, знаєте, що я хочу вас запитати? Ви багато років були у політичній силі, яку очолюють наші земляки, як відомо. Я не вірю, що ви пішли з політики. Тобто ви зараз про це трохи вже почали казати. Для того, щоб здійснювати такі проекти, ви сказали, влада, якщо не заважає, то нічого не робить, не допомагає. То, мабуть, треба йти до влади знов. Яка у вас зараз політична, ваша політична ситуація? Ну, ми намагаємося сьогодні задати, можливо, таку тональність. І я кажу, що якщо, наприклад, мене запросять, я запрошу часто на різні політичні заходи, там акції, протести і так далі. Я кажу, що досвід двох майданів мене навчив, що я вже не буду об'єднуватися і день вночі стояти на Майдані, чи там ночувати, чи боротися просто проти якогось конкретного політичного персонажа.
От щоб скинути Порошенка, чи скинути Гройсмана, чи Яценюка і так далі. Досвід мені показав, що воювати треба, ну, в такому політичному сенсі, світоглядному, значить, зрозуміло. Да, за ідеї, за цінності, за людей треба воювати, за проект країни, за стратегію країни. І сьогодні, це не таємниця, я зустрічаюсь практично з усіма лідерами, ну, крім влади. Значить, зустрічаюся із Тимошенко, зустрічаюся з Риценком, зустрічаюся з багатьма людьми, таких близькі, так метеніші мені, бо я себе позиціоную як людину консервативного думання. Тобто я людина, яка вважає, що наші традиції, історичні цінності, культура є дуже важливими. В той же час я є прихильником сильної соціальної політики, оскільки я вважаю, що в бідній країні, де більше як 60% бідних людей, лібералізм – це шлях нікуди, це тупік. І умовно кажучи, сировинний придаток для Америки чи для Європи нічим не краще, ніж сировинний придаток для Росії. Тобто це інша крайність, на яку зараз на частина людей купилася. Тобто я противник цих класичних монетарних концепцій ліберальних. Тобто от сильна соціальна ідея і національна ідея – це те, що намагаюся я сповідувати. Більше того, я як вчений, який написав дуже багато книжок, я вважаю, що Україну може об'єднати і соціальна, і національна ідея разом, бо для дуже багатьох людей питання справедливості і солідарності є дуже важливе, особливо старших людей, які віддали своє життя на країну, а тепер їм розповідають, що це неправильно робили. Значить, і, звичайно, ідея, що ми тільки в своїй країні можемо себе зреалізувати, бо ніхто, значить, нічого хорошого не зробить. Я свого одного з улюблених поетів, Василя Семененка, завжди цитую, якого він хоч поет був, але він нашу геополітичну доктрину чітко презентував в своєму знаменитому вірші, де він каже: «Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю». Значить, от, значить, наші національні інтереси – це пріоритетні, а ситуативно ми мусимо використовувати, американці сьогодні наші союзники, питань немає, треба їх максимально використовувати. Але не читати, як Вашингтонський обком нам розпише всі пункти, що нам треба робити. Тому сьогодні я намагаюся переконати всіх, що, друзі, давайте ми напишемо все-таки нарешті такий драфт, як модно зараз, значить, молоді люди кажуть, чи менеджери, значить, України, за яку ми боремося. Значить, бо коли от мені говорять, а чого ви, значить, не стоїте там на мітингу Саакашвілі? Я кажу, я не знаю, за що мені стоять. В нього, по праву руку від нього стоять люди, які кажуть, що нам треба завтрашнього дня, як і Порошенко каже, і Гройсман, продати землю, і тоді в нас будуть гроші. А по ліву руку стоять люди, які кажуть, ті, хто продає українську землю, то продають українську душу. У мене питання, значить, я за ліве чи за праве? Значить, через дві людини від нього стоять люди, які кажуть, що Супрун врятує українську медицину і треба підтримати медичну реформу. А трохи ззаді стоять люди, які кажуть, що ви що, це геноцид українського народу і так далі. Тому я противник от таких емоційних, так мати, ручких речей, що ну давайте вийдемо, і за що ми там кричимо? За кого ми кричимо? Проти кого? Ну проти кого я вже сказав, вже цього мало. Проти кого це тактична історія. Я так само є людину, яку вважаю, що все-таки Порошенко, можливо, мав свою місію такого перехідного президента в цей непростий період, який склався. І я не відмовляюся від того, що, значить, на той момент, можливо, так сталося, що історія, так мета, зробила ставку на нього. Нам треба було терміново мати президента, не виконуючого обов'язки. Але, на жаль, як завжди часто в нас історії буває, він цим історичним шансом не скористався, тому що він мог стати, умовно кажучи, Іваном Мазепою, Константином Острозьким чи навіть Андрієм Шептицьким. Чому я цих людей називаю? Тому що це були дуже багаті люди. Це, якби сучасною мовою, були олігархи. Так вони ті гроші, які були в них, вкладали на українську державу, на освіту, на культуру і так далі, а не заробляли держави. І в нього так само був шанс, бо всі вірили, що якщо ви багата людина, ви повинні показати приклад. Як Франція свій час критичний момент показала, що вони сказали, дивіться, ми багаті люди, ми повинні платити податок, там, мовно кажучи, в тисячі раз більше, ніж середній клас, і там мільйони, ніж бідні. І в цей критичний момент показати приклад. А вийшло навпаки, що пенсіонери здавали військовий податок, значить, а на армії заробляли ці люди. Тому мій підхід сьогодні є наступним, що ми повинні чітко розписати, ну, хоча б років на 10 вперед. Значить, які ж у нас пріоритети? Нічого поганого в п'ятирічках не було. Тобто було хоч, це не означає, що треба розписати, скільки там ботинок треба випускати, скільки хлібин. Але розуміти, які у нас пріоритети врешті-решт в країні є, що ми піднімаємо. Бо то, що відбулося, наприклад, для вас болюча історія, що чуть не викреслили списки в космос і космічну галузь, ну це ж дурість і глупість. Тому що як можна було інвестувати в цю галузь, а потім від неї відмовитися. Літакобудування – наше все, металургія – наше все. Значить,
Да, можливо, значить, непроста історія зараз там з автомобілебудуванням. Може, дійсно нам зайти в світовий ринок і виготовляти якісь складові для серйозніших компаній, але так само не нищити те, що було створено і так далі. Якщо ми не придумаємо краще автомобіль, чим Toyota чи Mercedes, то краще зайти в цю систему виробництва. Але просто бути сировинним придатком, який продає зерно, там олію і ще щось за кордон, ну це шлях нікуди. Я взагалі, мене це бісить, коли я чую від наших міністрів, вони говорять, і в цьому році ми стали другими в світі там, чи третіми по експорту зерна. Так це біда, друзі, ви мовчіть краще про це, тому що це в середньовіччя зерно продавали, рабинь продавали, рабів продавали і так далі. Нормальні країни готові продукцію продають, а не зерно продають, розумієте? Так само я один з тих, хто, до речі, конфлікт починався ж не ідеологічно, а економічно в мене з владою і з президентом. Я ж подав в суд на Порошенка, на Гройсмана, коли вони вчасно не підписали ініційований мною закон про заборону вивозу лісу-кругляка. І тоді президент підписав, тому що як він міг вигадати адміністративний суд у мене, коли абсолютно очевидно, що президент має 15 днів або ветувати, або не підписати. А закон не підписувався 30 чимось днів. Значить, я подав в суд, і це перша так метаконфліктна була історія. Вона показала, що є ідеологічні розбіжності. Чому я кажу, от з ким об'єднуватися? Якщо ми за сильну національну економіку, ми кажуть, СОТ, так по СОТу можна торгувати, всі країни торгуються. І ми кажемо, друзі, дивіться, ми ж дали перехідний період. Значить, і ми кажемо, ми що не вивозимо? Ми вивозимо пиломатеріали, лісоматеріали. Ну не можемо просто деревину зрубати і відвести туди. Значить, коли, щоб ви розуміли, власне вивозиться там десь відсотків 30, а 70% це то, що у нас піде на пілети, на переробку і так далі. На що цього не треба? Тобто ми можемо перезавантажити, я вже не кажу про меблеву галузь, яка була в радянські часи одна з найпотужніших. Тому я є прихильник того, щоб ми працювали національною економікою і визначили пріоритети. Ми працювали в гуманітарну сферу. Не те, що зараз сьогодні уряд робить, це ж шлях нікуди. Ну не може от бути освіта, культура чи спорт місцевим пріоритетом. Це пріоритет держави. Тобто не може міська рада визначати, які ПТУ залишати, які технікуми. Ну я по-старому кажу. Так, тут масштаби країни, мабуть. Да. Тому от я намагаюся задати тон. Я не претендую на жодну посаду. Життя покаже, значить, я претендую на те, щоб впливати на прийняття рішення. Впливати на прийняття рішення, що можна і поза парламентом, і поза урядом. Краще, звичайно, там буде. Значить, легше впливати. Але спробувати так впливати. Але треба, ну, якби задати, на що ми впливаємо. Просто боротися за те, щоб вибити в округ 10 мільйонів, значить, завести свою фірму і красти половину. Ну, якби це не мій напрямок. Я бізнесом не займався, і вибивання грошей. Я, якщо вибивав гроші, то вибивав гроші для ну, конкретних об'єктів, де в мене немає інтересу або інтересу. Все, про що ви зараз кажете, якщо на це подивитися з точки зору. Ну, якихось підсумків цього року і надії щось наступного року. Як ви на це дивитесь? Ну, я б сказав так, давайте об'єктивно скажемо, звичайно, рік є певні позитиви. Під цими позитивами, я розумію, значить, вище якби європейських країн через безвіз. Хоча ця європейськість нам дорого коштує, тому що безвіз тепер забирає у нас найрозумніших, найактивніших людей, які виїжджають працювати і так далі. Але, ну, у всякому разі, якщо правильно побудувати роботу і повернути цих людей, які вже досвіду набудуться, вміння набудуться, вони корисні нам будуть не менш, ніж як перед тим, як поки вони виїжджали. Допомагають Польщі. Да. Але поки що Польща іншим країнам. Звичайно, вища ступінь такої, я б сказав, українськості чи патріотизму, трошки ми навчилися і телебачення, і кіно робити, і телебачення робити, і радіо робити. Ще далеко від цього, трошки навчилися. Але найсумніші речі, звичайно, це дві біди, які жорстко вдарили в цьому році по нас. Це бідність і корупція. Це абсолютно очевидно. Це наші дві біди. Якби мені сказали, які дві біди, я б сказав, бідність і корупція. Тому для того, щоб виправляти ці помилки, є радикальні шляхи. Радикальний шлях, ну, як ми кажемо, ніхто не придумав іншого шляху правового, як вибори. Значить, але я не є прихильником такого радикальної позиції, що давайте, значить, терміново на вибори і все налагодиться. Я за те, щоб їх підготувати, ці вибори. На підставі якого закону? Значить, яка Центральна виборча комісія? Значить, який статус депутатів та далі? Тобто сьогодні треба думати над цією картою правою, кого ми приведемо. Знову приведемо, ну знову буде. Тоді при всій повазі мода була на тих людей, які в АТО служили. Виявилося, що половина з ним це проходимці, авантюристи, які собі звання писали, і вони не воювали, здебільшого тікали там і так далі. І навіть ті героїчні люди, які були тут, то краще, напевно, їх Міністерство оборони треба було направити, але не в Верховну Раду, де вони не знають, чим кримінальне від цивільного права відрізняється. Тобто ми мусимо парламент привести не мільйонерів чи мільярдерів.
не помічників, що портфелі носять лідерам партії. Не водіїв. Не водіїв, а тих людей, які є самодостатніми, які день і вночі там працюють, для яких політика і державна служба – це покликання і професія. Значить, нам, очевидно, вже 421, бо у нас зараз не 450, 421, не потрібно. Був вже у нас референдум. Що референдум сказав у 2000 році? 300 депутатів. То давайте ми ці 300 депутатів зробимо. Давайте ми врешті-решт, то, що 100 раз клялися, цю депутатську недоторканність скасуємо, бо вона не потрібна. І вона, до речі, зразу відійде всіх багатих. Як не буде депутатської недоторканності, багатих не буде. Очевидно, треба подумати дійсно над відкритими списками. Треба подумати, як Центральна виборча комісія. Тобто підготувати ці вибори, щоб це якісне було перезавантаження. Тому тобто, щоб думаю, наступний рік став часом підготовки? Я думаю, наступний рік повинен бути часом підготовки до приходу до влади патріотичної і професійної еліти, бо без професіоналів і патріотів нам чекати спасіння від Америки чи Грузії не приходить. Важко. Я вам дякую, пане Миколо, за розмову, за розповідь, за ваше бачення ситуації. Ми, я впевнений, ще будемо про це розмовляти і у наступному році. Я вам дякую. Ви дивились програму «Тема», і в нашій студії була людина, яку ви, повторюю, добре знаєте, Микола Томенко. На все добре.